Збирають книжки у вантажівку, адже за один день волонтери об'їжджають з десяток адрес. Ми плануємо об'їхати 25 адрес, сюди входять школи, бібліотеки, так само приватні особи, і так само різні товариства, які погодились нам допомогти. Хтось віддає 10 книг, хтось – декілька сотень. Наприклад, товариство «Просвіти» Залізничного району передає 5 сотень видань про своє товариство, а ще книги Чайковського, Федорєва та Юрія Липи. Ми вперше, ми, в принципі, ці книжки роздавали в бібліотеці міст, ми по школах нашого району, Залізничного району, з якими ми працюємо. А це фактично вже то, що у нас так, ми вже всім роздали і залишилося ніби. Просто шкода, щоб вони так лежали, бо тут гарні є книжки. А Катерина з сестрою підготували 1000 цінних видань. Усі ці книги все життя збирали їхні дідусь та бабуся. З часом стіни в усіх кімнатах заполонили книги. Дівчата кажуть, на родинній раді вирішили дати всім книгам друге життя. В бібліотеці і нею будуть користуватися люди. От книжка, вона ж хоче, щоб її відкрили, погортали, почитали. Ми ж не зможемо, це нереально перечитати таку величезну кількість книжок самим. І я так думаю, що ми, якщо навіть захочемо якусь книжку прочитати, ми просто зможемо приїхати в ту бібліотеку і взяти книжку і почитати. Серед тисячі переважно українська література, десяток кобзарів, художні книги, енциклопедії. Щоб назавжди залишити пам'ять про дідуся та бабусю, які свого часу скуповували ці книги в усіх куточках України, у кожному примірнику залишають іменний штамп. Ця печатка свідчить про те, щоб той, хто відкриє цю книжку, знав, що свого часу до бібліотеки передав її наш дідусь, наша бабуся. Всі зібрані книги звозять до Палацу мистецтв. У цій кімнаті зберігають лише п'яту частину зібраного. Книги, які нам приносили видавництво вже безпосередньо, тут є книги, отам 2000 книг є, які ми ще зібрали під час форуму видавців, отам далі. Тут книжки, ось десь отут вони є. Оці книжки, які ми привезли з офісу. Це від приватних осіб, буквально вчора теж нас сюди під'їжджала людина і нам привезли стільки книжок. За попередніми підрахунками вже зібрали 22 тисячі видань. Однак запланували 25 тисяч, аби кожна сільська бібліотека отримала 1000 книжок. Давайте ще чуть-чуть, ще лишилося 3000 буквально, щоб ми їх дозбирали, тому що ще до кінця цього тижня ми будемо збирати тут. Книги можна приносити щодня до Палацу мистецтв. Єдина умова – видання повинно бути україномовним. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.